У ній зібрано підписи всіх авторів, що згадані у списку на фото. Копенгагенська порцеляна. Вітайте нашого нового переможця! І викинув весь запас глибинних бомб в нікуди. Хаббард сказав, якщо ти хочеш стати мільйонером, створи власну релігію. Це буде дуже і дуже дорого. Саєнтологія – це релігія, започаткована письменником-фантастом Роном Хаббардом. І давайте я вам в двох словах опишу, що це за епічний персонаж. У Другу світову Рон був командиром воєнного корабля і викинув весь запас глибинних бомб в нікуди, бо налякався тіні у воді. Після війни написав книгу, де описав псевдонаучну методику діанетику. Завдяки їй він буцімто вилікував себе від сліпоти та каліцтва. Світова спільнота швидко розкритикувала це творіння. Хаббард сказав, якщо ти хочеш стати мільйонером, створи власну релігію. І створив церкву саєнтології. Незважаючи на всю абсурдність її положень, ця віра знайшла мільйони прихожан, в число яких входив власник нашого складу Пол Хаггіс, а тепер її учасниками є Джон Траволта та Том Круз. Дядя натворив справ. І коли ним почали цікавитись правоохоронні органи, створив елітне крило своєї організації, купив декілька кораблів та свалив міжнародні води як справжній пірат. Піратське життя. Він війшов в книгу рекордів Гіннеса як найбільш публікуємий автор, опублікувавши сумарно 1084 роботи. Це якась просто нереальна кількість. Кожен його підпис вважається дуже цінним, тому що він був дуже замкнутим і рідко що підписував. Так що дивимось, що я знайшов у цьому складі далі. А тут дуже легко. Порожньо? Ні. Це вже цікавіше. Це похоже на якийсь вінтажний шкіряний шмот. Пішли дивитися, що це. Сумка. Шкіра. З справжньої шкіри. Річ виглядає прикольно. Цей склад продовжує тішити нас унікальними трофеями. І першою сьогодні вас вітає традиційна західноафриканська шкіряна сумка, країною походження якої є Гаана. І я вже навіть знаю, кому її подарувати. Гаразд, що ще ми знайдемо тут? Шкіряна бананка Roots. А в ній що? В ній, на жаль, порожньо. І це ні капелюшечки не страшно, бо сама річ виявилась вінтажною та досить цінною. В подібному стані збіркою була продана за $180. Наша нічим не гірше, тому сотню ми отримаємо гарантовано. Та сумочка. О май, скільки бльостків. І в ній абсолютно порожньо. Так, ця коробка. Це коробка прикол. Це туфлі? Харлі Девідсон. Леді Сток, Made in Brazil. Ще одна Леді Сток. Не червоні знизу. Так. John's New York Sport. Made in Italy. Verocchio. Denise Cameo. Але чомусь вона тільки одна. Це, напевне, також Італія по вигляду. 40-й розмір, шкіра. Луї Естіл. І це Nine West. Тож, на жаль, не знаю цього бренду. Вітайте нашого нового переможця і його супер-мега-круто цікавий коментарій виборює йому 1000 гривень. Друже, напиши мені, будь ласка, в інсту, я тобі все надішлю. Цього разу ми розіграємо цілих 5000 гривень. Підписуйся на канал і дивись відео до кінця, щоб дізнатися інші умови розіграшу. Так, ще одна напівпорожня коробка. В цій коробці що буде напівпорожній? Тканина. Тільки тканина, шматки тканини. Мені подобається, знаєте що воно все посортоване, але от ще одні шматки тканини мені не подобається. Сумно трошки. Сумно аж за край. А тепер не сумно, грай, музику, грай. Не знаю, скільки це буде вартувати нам. Але пішли дивитися, виглядає важко і мощно. І важка, як натуральне хутро. Вона половиниться. Але невідомо абсолютно, чия вона. Ну така стильовенька. Пішли кармани шминати? А тут немає карманів. Ні, є порожня. І тут, напевне, буде також порожня. Да, на жаль. Ну, але мені здається, вона може щось вартувати, стан не дуже такий і поганий. Ладно, порваний ремішок. На жаль, в мене не було часу, щоб добре розібрати з хутряними виробами, але коштують вони по-різному. Вони можуть коштувати $50, вони можуть коштувати декілька тисяч. Все залежить від типу шерсті, бренду, який це виготовив, та стану самого виробу. А, це, напевне, вона сама собі вишила це плаття. Гаразд. Будемо добиратися до цієї стопки. Першу ми вже оцінили. А ще одна коробка з тканиною, да? Ні. Коробка з шляпою. Пам-пам-пам. Порожня. Фух. Дякую тобі, Господи.
Не порожньо. Декілька коробок просто пустих, безтолкових було поспіль. Я вже налякався, що ми нічого більше тут цікавого не знайдемо. І на цьому прийдеться завершити відео, зробити там минут 5 і все. Але ні. Нам з вами пощастило. Пішли дивитися щось цікавеньке. І там різний шмот. Що у нас тут? Ну такої величини пластинки. Але це не вони. Це особисті документи. Сентиментальні відкриточки. Все в тому роді. Окей. І пліснява. Хтось дуже любив свої речі, тому що вони спеціально окрему коробку тільки під особисті речі взяли. Так, дуже багато листів з Штатів. І ці листи виявились до біса цікавими. Їхнім відправником був той самий письменник, фантаст, сектант Рон Хаббард, а отримувач на той момент 7-річна донька Пола Хаггіса Аліса. Мені невідомий міст цих листів, так як він регулюється законом про таємницю листування. І саме зараз я чекаю дозвіл від Аліси на публікацію та продаж даних екземплярів. Так. Одяг. Одяг. Пішли дивитись одяг. Бачу там кімоно. Впав одяг. Ну але це не антикваріат, нічого страшного. У нас є піджачок. Великий такий. І чий ти? Тут не пише, чий він. Напевне, він вишитий на заказ. А от кімоно вже має якийсь лейбл. Хаїті. Хаїті. Хіті. Ладно, уяви не маю. Що за бренд? Будемо дивитися. Ну, я би не сказав, що воно супер приємне на дотик. І ще якась нічнушка. Окей. Сумно, аж край, не пуста коробка. Одіяла дай. Сумно на душі. Дивись на мене. Так, не розчаровуватись. Тримати себе в руках. Крутіше мене. Тільки Чак Норріс. Так, ціла баночка різних снадобій. Чистілки для шкіри. І штуки в тому роді. Окей. Ну, за шкіряними речами доглядали. Це вже добре. О, ми знайшли щось від Nike. Курточка. Стан непоганий. Баксів 20. Ця штука прикольно виглядає. Який в тебе розмір? М-ка. Бушпіллер. Так, ще шуби. І шкіряний одяг. M&M, Canadian Original. Це якісь нейтів речі. Круто. Виглядає стильовенько. Блін. А цю коробочку мені вже прийдеться витягнути. Так, коробки в них, можливо, взуття. Це що таке на мене впало? Та ти серйозно. Так, ладненько. Я витягнув цю коробку, щоб показати вам, що в нас є чергова шубка. І ця вже набагато приємніша на дотик. Kaufman Furs, Kitchener, Canada. Не впевнений на рахунок ціни її. Я ніколи не дізнавався, скільки може коштувати шуба. Ну, але шуба справжня. Будемо дивитись, дізнаватись, чия шерсть. Давайте я якось акуратніше складу. І розбиратися з цим. Мене тільки що завалило коробками. Одна виявилась порожньою. Давайте її відкинемо поки що вдалину. Цю витягнемо назовні. І подивимося, що на мене падало тут. На мене падав ще Крісмас. Окей. Але тут вже трошки в перемішку. Тут є шкіряна сумочка якась. Є рюкзак. Шкіряний, цікавий з монетками. Є така сумочка. Компанії Fito, Made in Canada. Тут також вона шкіряна. Думаю, вийде продати.
Продати сумку вийде точно, а от моє вміння читати залишає бажати кращого. Сумка компанії Regby. Це відомий канадський бренд, який спеціалізується на виробах шкіри. І цінність її орієнтовно доларів так 100. Пакети для подарунків. І ще 17 мільярдів пакетів для подарунків такого типу. З бірками. Оце чудово. Гаразд, все. Ми розібрали, що мене хотіло вбити. Давайте сюди позакидуємо ящики, які нам мішають. А тут, ви не повірите, ще дві такі ж коробочки. Наскільки я розумію, абсолютно такими ж самими кейсами. Є. Перед вами один з найрідкісніших єметрів у світі. Mark 7 Bronze Edition номер 283 з лімітованого тиражу в 300 екземплярів. Його стан просто вражаючий. Блискучий бронзовий корпус, ідеально збережений акриловий футляр і повний комплект оригінальних аксесуарів. А тепер додайте до цього унікальну історію. Цей єметр був знайдений у складі, що належав сім'ї Хаггіс. Такі речі не лише мають колекційну цінність, а й стають предметом справжнього захоплення серед поціновувачів у цього цінного. Одна коробка. В нижньому виявився ніфіга не такий кейс. Church of Scientology. Це підставка і інструкція до нього. Ага, от які там комплекти. Так, це щось пов'язане з людським тілом. Якщо це все працює, це чудесно. Гаразд, що в цій коробочці. Тут стоїть малий. Щось робить вверху. Що це? Є ідеї, що це може бути? Є ідеї, що це може бути. Ну, слухайте. Як на мене, чудова знахідка. Воно має бути ось так от. І повинні відкриватись такі іграшки. Що позамотовано? Опача. Чити. Вони німецькі. Original Erzgebirge. Erzgebirg. А я не знаю, як це правильно вимовляється. Враховуючи, з якою вони обережністю і ніжністю замотані. Друзі, ми знайшли черговий вінтаж, дивіться. І це вони всі такі. Да. Їх тут дуже багато. Так, тут хтось більший. Дід Морозик. Колись було продано в Studio City за $18. Тієї ж компанії. Ще є якісь цікаві тут. Їх по 2, по 3 тут стоїть. Такий барабанчик ангел. Де ваші штани? Цей був $8 колись коштував. Так. Це великий ангел. Тієї ж компанії. Грає на скрипці. Я дуже надіюся, що це будуть дорогі колекційні рідкісні ігрушки, на яких ми заробимо мільйони і нарешті знімемо собі склад. А то я не вивожу це по різних юнітах їздити, стільки часу забирає, що просто не передати словами. Ці вінтажні різдвяні янголята від Erzgebirge справжній скарб. Компанія, відома своєю майстерністю з 19 століття, створює кожну фігурку вручну. Сьогодні такі янголята можуть коштувати від $50 до $200 за штуку, а рідкісні набори продаються за сотні, а то і тисячі. Це неймовірна історія в моїх руках. Гаразд. Знахідка класна, дуже класнюча. Нам треба постаратися її не пошкодити, тому давайте її встановимо ось тут. Старі німецькі дерев'яні ялинкові прикраси. Я люблю цим займатися. Кожен день щось нове. Я навіть не міг уявити, що я тут це знайду. Ще гірлянди. Дуже багато гірлянд.
Перевіряти, якщо це все буде працювати, це дуже дорого на свята. І ще гірлянди. Та може вже досить. Це трошки забагато. Окей, ну це дуже много грошей. Плюс-мінус ці коробці на скидку. Ну, гірлянд може бути так на добрих 200. Одна, друга, там ще одна коробка гірлянд, ці ігрушки. Мені здається, у нас знову потенційно дуже прибутковий юніт. Давайте цю коробочку глянемо. Вона мене була з самого початку зацікавила. Пише мистецтво. Мистецтво чого? Війни? Кохання? Давайте дізнаємося. Ага, навіть так. Це чехол. Дерев'яний. Мої руки, я не хочу її трогати цими руками. Давайте так акуратненько я привідкрию. Ми глянемо, що воно. Мама мія. Тут краски трошки. Клею? Нема більше клею. Пофікшено. В неї золотий перепльот. Це 21 номер із лімітованого випуску в 500 копій. Ну воно точно про мистецтво. Я вже стільки разів слово арт прочитав. Що це жахіття якесь. Мені подобається ця знахідка. А шрифт похожий на шрековський, знаєте? Люблю мистецтво. Колись малював, думав, буду архітектором. Але виявилося, став піратом. Перед вами справжній колекційний раритет. Книга арт містера Рона Хаббарда, видана обмеженим тиражем у 500 екземплярів. Мій примірник номер 21 у відмінному стані і навіть у оригінальній коробці. Ціна на такі видання може варіюватися від кількох тисяч до кількох десятків тисяч доларів. Ось це я розумію знахідка. Гаразд, як я бачу, тут у нас буде швидше за все ціла коробка книжок таких. Пішли розглядати, що там. Так, це порцеляна пише. The Royal Copenhagen Porcelain Manufacturing. Копенгагенська порцеляна. А тут що? Ну по формі зрозуміло, що тут у нас тарілка. Дивіться, тут навіть корона на самому пінопласті вибита. Я не знаю, чи видно це на камеру, але в неї невеличкий 3D-ефект, і я здається, що прям ліс глибокий. Можна я акуратно гляну. Сертифікат автентичності. І всі штампи на місці. Ладно. Так, тут чергова тарілочка. На такій підставці. Я просто не хочу їх навіть в руки брати. Бачите, тут немовля, вона рельєфна. Але ми ж мусимо дізнатися, чия вона. Компанії Noritake або Noritake. І вона подарочна. Напевне, на народження дитини. Круто. Сертифікат про автентичність і брошурка для підпису. Вони в мене, на жаль, впали. 1981 року. Кайф. Такі речі нам дуже сильно подобаються. Давайте повернемо Noritake назад. Так, янголятко. Там конверт з чимось. Бізі Піс Гудман. Вибачте, будь ласка. В неї сертифікат. Резервація. Круто. 375. Лайк. Це круто. Це тупо круто. З оригінальним конвертом. І всім, що потрібно. Реко! І це вже добре. Little Boy Blue 1980 року Джона Маккліленда. Друге видання у серії Мазер Гусь. Ну і тут також у нас є сертифікат автентичності і все, що нам потрібно. Ця тарілочка, здається, не звідси. Це абсолютно ще одна така ж, але без сертифіката автентичності. Це коробка Біркс. Ще Реко. Ну, я навіть не сумніваюся, що там класна тарілочка з сертифікатом автентичності. Я не можу дочекатися, коли дізнаюся їхні ціни. Прислано з Пенсільванії. Це також тарілочка з також сертифікатом автентичності. Це Storytime.
тієї ж компанії. Знаєте, до хорошого дуже швидко звикаєш. Ну, тому що я вже перестав так радіти тому, що вони з сертифікатами, що вони всі такі заряджені. Коштувало $50. Хінрічі, Germany. Так. Це ще одна Storytime. І остання Хенрі. Супер. Ну, це за скільки була куплена? Тож за полтинничок. Ой, це безцінно. Ай, мені подобається сьогоднішній день. Сьогодні в клубі будуть танці. Танці. Скільки безпечно на вершину цієї горки класти повну коробку вінтажних тарілок. Думаю, досить безпечно. Серйозно? Ще одна шуба? Перша знахідка в кармані. Ай, це не гроші. Це список продуктів. Там далі ще круче, походу. Ще шмот? А не тільки. Давайте переглядати. З камнем. Хідмейт, мистецтво. Ремні. Ага. Їх тут дуже багато. Може якісь круті ремні? Gucci, там Louis Vuitton. Є. Made in USA. Але Made in USA не обов'язково дорого. О, прикиньте, воно б золотим було. Ти що? Я б цей же день подзвонив своєму босу і сказав йому, що я повертаюся на роботу, бо не можу жити без будівництва. Гаразд. Тільки що рився в знахідках і витряс взуття ось таку от штуку. І після детального аналізу виявилось, що вона виготовлена з бивня мамонта. Є найнижча коробочка. Що ні? Досить легенька. Тоже шмот. О, берет. Шкіряних кубиків. Річ дизайнерська може бути. Ну і це все. З цим рядом коробок. Що в нас тут? Я бачив оцю книжку. Я подумав, що вона може щось вартувати. Виглядає старою, цікавою. Ага, і тут книжки. Це й буде. Фоліївці. О, книжечка по вишиванню. Все, я знайшов новий вид заробітку. Йду вишивати хрестиком подушки та картини. І буду продавати, буду казати, я перший справжній мужик швея. Яка фігня? Ну, я не про книгу, я про себе, а книга прикольна. Так. Лірон Хюберт. Slaves of Sleep. Це перше видання цієї книги, підписане Хаббардом 1939 року. Стан та підпис автора роблять її справжнім раритетом. На аукціонах такі екземпляри можуть коштувати від $1000 до $5000, в залежності від попиту. Літературний скарб, прямо таки кажучи. Боже. Будемо дивитись, це обов'язково треба перевіряти. На жаль, в мене погані пізнання в літературі. Ця книга, на яку я не звернув майже ніякої уваги, є справжньою скарбницею автографів. У ній зібрано підписи всіх авторів, що згадані у списку на фото. Видання Writers of the Future, частина 4, включає імена таких легенд фантастики, як Орсон Скотт Кард, Рамсі Кембл, Френк Келлі Фріас, Тім Пауерс та багато інших. Її цінність значно зростає завдяки унікальному набору автографів, що робить цю книгу не лише літературною пам'яткою, а й об'єктом колекціонерського захоплення. Але я буду розвивати. Саймон Болівар. Угу, про громадянську війну. Гаразд. Ще дві книги. Франк Мартівек. Про допити. Це хто? Genetics. А цього ж типа, який оцю книгу написав. Ну не типа, а письменника. Так, це що за велетень такий? Кейс під книгу. А в кейсі книга. А в кейсі книга яка? Модерна наука психологічного здоров'я. Ну, ментального здоров'я. Вона не читана. Можливо, ще підписана. Не похоже. Будемо перевіряти. Ух ти, класно. Виглядає круто.
Книга однозначно буде дорогою. Дивіться, вулкан. Це рідкісне видання Діанетика, присвячене 38-річчю книжки. Тираж обмежений 400 екземплярів, і мені пощастило знайти 15-й номер. Позолочені краї сторінок і оригінальний футляр підкреслюють преміальність. Унікальний екземпляр для будь-якого колекціонера. Ось так от. Хотів вудочку, а отримав склад колекції. Ще одна цікава книга. Hymns of Asia. Оця ілюстрована. Ага. Вона така. Та же книжка в іншому відданні і в плівці. Тільки що зганяв, глянув, скільки книжка коштує. Прикиньте, відсотки до 250 і далі. Ну, ви поняли? Пішла історія, пішло піратство. Ну і напевне це ще один такий же екземпляр. Враховуючи дуже велику подібність коробки. Вона навіть не відкривана. 1.1b підписано. Да. Це така ж книга. Так, продовжуємо. Буквально декілька коробок залишилось. Тут на перший погляд Крісмас, але на другий виглядає ніби соляночка, мікс. Такий лютий. Да, тут Крісмас. І дуже-дуже-дуже багато журналів. Да? Тут же йдуть і книги. Окей, вміст цієї коробки нам плюс-мінус зрозумілий. Соточку точно з коробочки зможемо отримати. Так, а ці щось поганенько було. О. Боже, яке ти красиве. Це вже Хеллоуін. У нас був Новий рік. Тут ми добрались до Хеллоуіна трошки пізно, на жаль. Ну, але як є? Так, а це вже щось поцікавіше. Але в жахливому стані, на жаль. Це не просто щось цікавіше. Це огляд, напевне, на колекцію порцелянових ляльок. Вона пліснява. Такі речі мають свою цінність та покупця. Але я не впевнений на рахунок такого стану. Так, продовжуємо. Історія ігрушок з голографічною вставкою від батька. Подаруночок з фотовирізкою з історії ігрушок. Так, залишок, журнали на різну тематику. Це треба буде краще передивитися. Але в цілому нічого супер цікавого. Одіялка. Ні, це не одіялка. Це курточка. Курточка з тюленями. Що вони з себе представляють? Немає уяви. Ну, зараз ми дізнаємося. Polar Percos місцевого канадського бренду. Ну, виглядає цікаво. І ще один плащик. Ну, це вже від Calvin Klein. Якщо в хорошому стані, вийде заробити трошки. І остання накидка. Novelty for Laura Pettis. Так, дві останні коробочки. Ну, куди? Ви бачили? Давайте робити місце. Яка вона важка. І це книги. І не тільки. Там якась коробка. Хуберт. Хуберт 1. Це 5, 6 частина. Limited Edition номер 40 з 55. Це мені подобається. Третя. У нас є 5, 6, 3. 4. Battlefield Earth. Що це може бути? Із сертифікатом автентичності. В цьому сертифікаті сказано, що це видання в честь золотої ери того, як Рон Хуберт став письменником. І це видання особисто підписано ним.
Я виклав її на продаж за 6 тисяч, і на наступний день мені запропонували 5400. Ну, хто я такий, щоб не погодитися. Тут воно. Поле брані. Там повний сет цих книжок оцієї історії. Під час детального огляду цього комплекту я знайшов лист подяки, адресований Полу Хаггісу від друкарні, яка випускає книги тільки одного автора. І от сюрприз – це Рон Хаббард. Тут ще одна книжка Сага 3000 років землі. І на цьому, друзі, все. В цій коробці. І вже надіюсь точно остання. Та я не винесу більше. Ви що, мені хочете підписані ще такі речі дати? Ні. Гаразд, не підписано. Так, це що? Це чергове мистецтво. Ролики. Тут. Це не ролики. Тут що всередині? Якийсь одяг. Ще одна перчатка. З м'ячом. Так, і остання наша річ. Ця чудова і цікава сумочка. Але вона порожня. І не знаю, чия вона. По великому рахунку все. Залишилася ось така картина, яка була одною з причин, чому я взагалі купив цей склад. Ну, піратська же тематика, залишиться нам. Лі Бар. Є підпис. Воно справжнє, це точно не якась підробка. Будемо дивитися, оцінювати, але піратська тематика класна. Спочатку він мені здався нецікавим, але потім я його провірив. І велосипед виявився фірми Автобайк. Яка їхня приколюха, дивіться, в нього є 6 передач, але немає чим їх переключати. Він повинен сам змінювати передачі в залежності від того, наскільки важко тобі їхати. Як це працює, я не маю уяви, але ми будемо перевіряти, дивитися і, можливо, щось з цього цікаве да получиться. А для участі в нашому розіграші потрібно виконати тільки 3 прості умови. Бути підписаним на канал, поставити лайк відео і написати в коментарях, скільки, на вашу думку, коштує цей велосипед. Ну все, пірати. Дякую за ваш проведений час, за участь. Дякую, команда. Зустрінемось в наступному відео.